Настав час рубрики «Соціологія». Вона у нас по четвергах. Олександре, про що сьогодні піде мова? Добрий вечір, Ілона. Так, продовжуємо говорити про те, як змінилося українське суспільство. Сьогодні говоримо про НАТО, ставлення українців до НАТО, як воно змінилося, яким є нині, як різні вікові категорії до цього ставляться. Цікаво, показуй. Так. Отже, як завжди, послуговуємося даними Інституту соціології Національної академії наук України, який щороку проводить велике дослідження, в тому числі в ньому ставиться питання і про НАТО. Отже, вперше це питання було поставлено українцям у 2000 році. Саме тоді почалася досить жвава дискусія, чи потрібно Україні вступати до НАТО, чи ні. Тоді переважна більшість українців були ще не визначені, чи треба, чи не треба це робити. І все ж таки з самого початку трохи більше було тих, хто був проти цього кроку. Зараз ми побачимо на графіку. Не підтримували цей крок 34, підтримували 25. Фактично ця пропорція так і зберіглася протягом усіх років президентства Кучми до 2004 року. Потім відбувається дуже різкий стрибок за початку президентства Ющенка. Це дійсно є іронією, оскільки Ющенко був найбільш пронатівським президентом, однак саме за його часів відбувається різке погіршення ставлення до НАТО. Вдвічі збільшується кількість тих, хто проти цього кроку, невеликої частини його прихильників. І ця тенденція, як ми бачимо на графіку, зберігається наступні 10 років. І аж до 2014 року, до наших днів, нині пропорція повністю змінюється. І вперше в історії України кількість противників НАТО зрівнюється з кількістю прихильників. 35% тих і 35% тих. На думку експертів, це не є ще межою. Давайте послухаємо, чого нам треба чекати. Того ставлення, яке було до Майдану, вже не буде. Коли переважна більшість була проти НАТО. Більш перспективне поступове збільшення відсотку тих, хто підтримує цю ідею. Бо просто розуміння беззахисності, воно штовхає багатьох людей у потужний військовий союз. Буде поступове збільшення цих людей. І це буде ще багато в чому залежати від того, наскільки буде ефективна взагалі вся проєвропейська політика України. Серед вікових особливостей ставлення до НАТО можна виділити, в першу чергу, підтримку такого кроку серед молоді та середнього покоління. Це зрозуміло. Старше покоління, його переважна частина, вона все ж таки вважає НАТО ворогом. Ось ми бачимо це на графіку. Разом з тим, цікаво зазначити, що в 2013 році кількість серед старшого покоління, на відміну від цієї пропорції, було зовсім іншою. Тоді 60% були проти вступу до НАТО, а 12% – за. Зараз ми бачимо, що різниця між противниками та прихильниками НАТО лише 8%. Тобто навіть серед такого сталого антипатика НАТО навіть такі досить разючі зміни. Ну ось, власне, що я сьогодні встиг вам розповісти. Спасибі, Сашо. Дуже цікаві тенденції. Дякую. Олександр Шульга, рубрика «Соціологія». Продовжимо.